Відео пожежі, яка спалахнула сьогодні зранку на хмельницькому ринку «Дарсон», з'явилося у соцмережах. О 7 годині 10 хвилин поступило повідомлення на оперативно-координаційний центр про пожежу на ринку «Дарсон» торгівельних кіосків. До місця виклику було відразу направлено 4 відділення першого державного аварійно-рятувального загону. По прибуттю пожежу було ліквідовано та не допущено перекладання на сусідні приміщення. Щоб вогонь не перекинувся на сусідні кіоски, рятувальникам доводилося відкривати їх за допомогою спеціального обладнання. Як повідомив керівник прес-центру ДСНС області Андрій Козак, 2 кіоски згоріли повністю, ще 4 пошкоджені вогнем. Експерти Державної служби з надзвичайних ситуацій області та поліцейські встановлюють причини пожежі. А власники кіосків підраховують збитки. Ірина Аріон, новини Поділля-Центр.